Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Після реставраційних робіт в Одесі о 16-й годині відкриють будинок Русова, що на Садовій 21. Про це повідомляє Одеська міська рада. Нагадаємо, 15 листопада реставратори завершили роботи на даху будинка, покрили його купол титанцинком і упорядкували прилеглу територію. Загалом роботи тривали півтора року і склали 149 мільйонів гривень. Зазначимо, непридатним до використання будинок Русова визнало у 2002 році, а через два роки він офіційно перебував на реставрації. Два рази в приміщенні будинку була пожежа у 2009 і 2016 роках. Нагадаємо, будинок Русова був побудований у 1900 році за проєктом архітектора Леоніда Чернігова. Фасад оформив художник архітектури Валеріан Шмідт. Будівля має статус пам'ятника архісторії і архітектури регіонального значення. Наші кореспонденти будуть присутні на відкритті будинку Русова. Подробиці дивіться у вечірніх випусках. В Одесі готують санітарну карту. Так, з 1 лютого 2020 року в Київському районі міста з'являться точки збору габаритного побутового сміття. Також почнуть встановлювати малі сміттєві баки в приватних секторах. Про це розказав виконуючий обов'язки директора департаменту міського господарства Одеської міськради Дмитро Жеман. Мы нередко сталкиваемся с тем, что видим возле мусорных баков окна, двери, диваны и какую-то еще старую утварь, которую невозможно засунуть это в контейнер. Мы работаем над тем, чтобы всем районам города организовать места сбора этого подобного мусора, чтобы люди могли спокойно вывести и выкинуть большой габаритный мусор. В Одесі відбувся фестиваль дитячого баскетболу. Захід провели в спортивному комплексі «Одеса» під егідою обласної та міської федерації баскетболу. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. В змаганнях брали участь команди хлопців і дівчат, які роблять перші кроки в баскетболі, займаючих в спеціалізованих школах, спортивних клубах і секціях. Всього у фестивалі взяли участь 16 команд з Одеси і Одеської області. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день від 2 до 8 градусів з позначкою плюс. По Одеській області від мінус 1 до 9 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 40%. Температура морської води 7 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».